В Україні запрацював додаток «Тихто» для перевірки підозрілих осіб. Про це повідомляє Служба безпеки України. Його основна мета – спростити процедуру перевірки підозрілих осіб на блокпостах, на вулицях під час комендантської години, на вході в укриття чи інших ситуаціях. Додаток не містить, не зберігає і не передає персональних даних осіб, а працює з інформацією з відкритих реєстрів. Завдяки йому можна перевірити, чи відповідає фото у паспорті дійсності, чи є паспорт недійсним та чи вважається він втраченим, чи перебуває людина в державному розшуку, чи накладені на неї санкції РНБО, та чи присутня ця особа в реєстрі терористів, чи є особа включена до списку воєнних терористів і ДРГ, або бази «Миротворець», чи перебуває автомобіль особи в розшуку. У разі виявлення за допомогою додатку фактору ризику необхідно негайно передати цю інформацію представникам силових структур для більш ретельної і додаткової перевірки.